Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 липня орієнтовно склали. Особового складу 37 470 осіб ліквідовано, танків 1649 одиниць, бойових броньованих машин 3829. Артилерійських систем 838 одиниць, РСЗВ 247, засоби ППО 109, літаків 217, гелікоптерів 188, автомобільної техніки та автоцистерн 2699, кораблі катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 676, крилаті ракети 155, спеціальна техніка 66, Найбільших втрат противник зазнав на миколаївському напрямку. Разом переможемо.